сегодня еще. Народжувалася ця ідея відносно на ентузіазмі. Були певні прототипи, побачені в інтернеті, освоєні з деякої літератури, ознайомлені. Ось. І на базі цих всіх досліджень наших, на основі цих всіх джерел, ми ось зробили перший прототип нашої роботизованої телекерованої системи. За потреби, ну, протягом місяця можемо перший ж відправити вже. Ось. А далі, я думаю, кожного тижня можна ще по одному. Тобто, відносно при налагодженні дрібносерійного виробництва можна досить непогано розвинути це. Він розміновує міни, може, от міни в розтяжку зроблені, він перевіряти, де шукати розтяжки мін. Ну, там поранених сунути. Багато чого можна з ним таке зробити. Якщо цю техніку можна попереду хлопців відправити на розвідку, хай вона там десь зірве ту розтяжку чи ще щось, хай взорветься. Це вона коштує 10 тисяч гривень, це невеликі гроші. І, ну, і тим самим вона врятує життя людей. І саме вона може ще і зекономити бюджетні кошти, бо на одного вбитого хлопця платять 609 тисяч гривень, як то було в законодавстві. А саме головне, що збережеться людське життя, здоров'я, чиї сини вернуться додому. Там